А тепер давайте на прикладі певної теми для твору розглянемо, як треба або не треба формулювати тези, аргументи, приклади та висновки. От, припустимо, є ось таке завдання на ЗНО. Нині практично всі випускники українських шкіл прагнуть вступати до вищих навчальних закладів. Україна має набагато більше університетів, ніж країни Європи. Та чи потрібна вища освіта всім? Можливо, краще бути гарним будівельником або кухарем, праця якого приносить і користі задоволення, ніж посереднім юристом або психологом. Усвідомлення цього вимагає також намір України інтегруватися в європейський освітній простір. Чи має змінитися ставлення до вищої освіти в нашому суспільстві? Викладіть ваш погляд на дану проблему. Ось як учні формулювали тезу. Наводжу вам приклад. На мою думку, у сучасному суспільстві людина, передусім, повинна бути освіченою. Це не залежить від того, яку професію вона для себе обрала. Для того, щоб населення країни мало високий інтелектуальний рівень, необхідно забезпечити людину ефективною освітою, яка б спрямовувала їх до власного росту і розвитку в соціальному середовищі. Ви бачите, дана повноцінна теза, так, відповідь на питання. За таку тезу можна отримати 2 бали. Так, і не забувайте про кліше, на мою думку, ось вже почався твір зі, зі слів, на мою думку. Ще один приклад. Усі професії потрібні, і не обов'язково бути юристом чи економістом із вищою освітою, щоб досягти успіху в житті. Щасливою і самодостатньою може стати людина за умови, що обере професію, до якої має хисти бажання, навіть якщо вища освіта для цього не знадобиться. Зверніть увагу, тут можна отримати 2 бали, але, м, скоріше за все, поставлять один. Чому? Тому що немає кліше. Так? В принципі, дуже чудова теза сформульована, але немає кліше. Бажано його тут, щоб не сумніватися, бажано його тут. Застосувати, знову ж таки, сказати, я вважаю, або, на мою думку, усі професії потрібні і не обов'язково бути юристом чи економістом. От звертайте увагу, от, от за однієї якоїсь фразочки ви можете е, втратити один бал. Ще приклад, так, я погоджуюсь: в Україні зараз справді скрутне становище. Куди не глянь, всюди люди прагнуть вищої освіти. Та чи потрібна вона їм? Я думаю, ні. Ось дивіться, за таку тезу максимум один бал. Навіть незважаючи на те, що тут є е, так, я погоджуюсь, я думаю, так, ну, тобто мовні кліше. Але ж зверніть увагу, хіба скрутне становище в Україні, е, бо люди прагнуть освіти, тут взагалі нелогічно виходить. Так? Тобто за кліше один бал отримують, а за змістовність так, один бал втратять. Ну, Звісно ж, не через це скрутне становище, да, тому що люди прагнуть вищої освіти. Так, ще приклад до даної теми, ну, що, яку тезу можна, так? У, нас, у наш час більшість молоді прагне вступити до вищих навчальних закладів, замість того, щоб навчатися робочих спеціальностей, через що і зникає робочий клас. Україна перш за все потребує звичайних робітників, бо всі її ресурси необхідно оброблювати. Зверніть увагу, знову ж таки, бажано кліше застосувати, так? це по-перше. По-друге. Один, максимум один бал за таку тезу. Чому? Пояснюю. От дивіться, бо всі її ресурси необхідно оброблювати, так, і вона, перш за все, потребує звичайних робітників. А хіба інші е, сфери життя не потребують фахівців? Хіба тільки. Е, для ресурсів, а хіба тільки звичайні робітники потрібні? Хіба не потрібно у сферах життя використовувати саме е, працю фахівців? так? Ну, Звісно, тут трошки за змістом е, помилився учень чи учениця. так? Але один бал, в принципі, за цю тезу можна отримати. так? Ну, не більше. Е, ще... Щоб викласти свій погляд на цю проблему, потрібно врахувати безліч другорядних чинників. У цьому питанні є величезна кількість нюансів, які потрібно врахувати, щоб зробити правильний прогноз щодо майбутнього ставлення досвіду в нашому суспільстві. Саме тому я не можу сказати, чи погоджуюся, чи ні. Ви бачите, нічого немає. Тут взагалі-то навіть одного балу можливо не поставлять, так? Е, ну можливо, тільки за те, що, щоб викласти свій погляд за кліше. І то ну, немає думки тут, немає сформульованої тези. Що це тут? Я не можу сказати, чи погоджуюся, чи не погоджуюся. Або скажи, що взагалі не погоджуюся, так, або погоджуюся з усім сказаним. Так немає, що доводити. Вам вже треба потім цю тезу довести буде аргументами, так, і прикладами. А що ж тут доводити, якщо ви не можете сказати, чи погоджуєтесь, чи не погоджуєтесь. Так, Треба, щоб було чи так, чи ні, або і те, і те. Так, зрозуміло, чому тут, скоріше за все, один бал, 0 е, балів буде. Е, ще, як можна, взагалі-то краще сказати, не можна формулювати. На мою думку, ставлення до вищої освіти у суспільстві має двостороннє значення. І яке, де конкретизація, що ви будете доводити, так, які аргументи будете наводити? Звісно, тут 0 балів, незважаючи на те, що є слова, на мою думку. так. Ще. Як не треба писати тезу? Вища освіта це рівень знань, що набувається в різних вищих навчальних закладах на базі повної загальної середньої освіти. Ми скаржимося, що не вистачає вільного часу, що навчання займає більшу частину життя. Як приклад, на випадок життя моєї подруги взагалі набір слів. По-перше, немає в нас кліше. По-друге, ви бачите перше речення це просто визначення поняття, а не власна думка. Так, ви маєте у тезі свою думку сказати, чи згодні, чи не згодні. Так, далі, що тут ще? Взагалі не за темою. Якщо переглянути тему, так, чи має змінитися ставлення до вищої освіти в нашому суспільстві, взагалі теза не стосується теми ніяк. Е, і ще, подивіться, яка тут фактична помилка. Як приклад, наведу випадок з життя моєї подруги. Хіба у тезі нам потрібні приклади життя подруги? Звісно, вони нам потрібні не у тезі, а у Прикладах. Так, ось за це можна отримати за такий набір слів, набір речень, можна отримати тільки 0 балів. Ще приклад: з кожним роком усе більше випускників залишають нашу країну та прагнуть здобувати освіту в престижних університетах Європи. Тому в Україні не залишається молоді, яка в майбутньому дбатиме про нашу державу. А причому тут чи має змінитися ставлення до вищої освіти в нашому суспільстві. Де тут нібито думка починається, так, але вона не довелась ніяк. Так? Ніякого немає відповіді за темою, немає формулювання тези так? вашої думки. Отже, тільки нуль балів. Ну і, звісно, немає тут я думаю, на мою думку, я погоджуюсь чи не погоджуюсь. Такого немає. А в тезі це має бути. Так, ми з вами розглянули приклади тез так, до запропонованої теми, як можна писати, як не треба писати. так. Давайте тепер розглянемо приклади аргументів, як їх треба наводити або не треба наводити. Отже, до даної теми, так, нагадую, що чи має змінитися ставлення до вищої освіти в нашому суспільстві? Так, було таке питання. А, значить, Які аргументи наводили учні? По-перше, так вже. Чудово, що є це слово. Так зараз в нашому суспільстві критично не вистачає людей, професій яких потребуємо щоденно: слюсарі, пекарі, будівельники, трактористи. По-друге, люди, знайшовши своє покликання душі, можуть стати більш щасливими. Вони не будуть гнатися за престижним статусом студент вищого навчального закладу. Чудово, ви бачите, два аргументи, як і потрібно. Не забувайте, мінімум два аргументи. Ну, звісно, за такі аргументи можемо два бали спокійно поставити. так? Ще доказом цього, ну ще приклад аргументів. Так, доказом цього може слугувати той факт, що велика кількість випускників обирають професію не за покликання, а зважаючи на бажання батьків, сімейні традиції чи престижність цієї чи іншої роботи. Велику роль у виборі професії відіграє також нестача професійних технічних училищ, відсталість матеріально-технічної бази, інформатизації освітнього процесу та низький рівень викладання в них. Ви бачите знову ж таки два аргументи. Так, Обирають професію не за покликанням. Це перший аргумент, а зважаючи на бажання батьків. І другий так велику роль у виборі професії відіграє також нестача професійних ти, училищ, і е, бази, і так далі. Так, Бачите два аргументи, чудові підкреслюють тезу. Звісно, два бали можна отримати. Ще приклад, на мою думку, вища освіта необхідна у нашій країні і є необхідною складовою для подальшого успішного розвитку нашого краю. Іншим аргументом може слугувати те, що майже всі люди, що не мають вищої освіти, упродовж усього життя, мріють її отримати. Нібито все нормально, але е, звідки е, ви наводите це як факт, та, що е, люди, що не мають вищої освіти, упродовж усього життя мріють її отримати. Ну, звісно, це не факт. Так? Або кажіть, що це ваша власна думка, або її треба було у, ем, висловити у тезі. Так? Ну, тут максимум 1 бал. Ну, можливо, натягнуть півтора поставлять. Ну, два тут немає. Тут є, так скажемо, фактична помилка. Тому тільки 1 бал. Ще приклад аргументів. Людина повинна здобувати вищу освіту, якщо хоче гарно жити. Українців, які мало заробляють, називають невдахами. По-перше, тому що вони живуть у скруті. По-друге, тому що в них немає іномарки, і дорогого телефону. Ну, це взагалі-то не зовсім аргумент є, так? Значить, і трохи примітивно. Тому, звісно, хоча є і по-перше, і по друге, так, але в нас тут максимум один бал.